20-та в Україні і перша на Закарпатті. Сучасна аудіовізуальна студія контента запрацювала в Ужгороді. Облаштували її на базі молодіжного центру «Ужну» «Юзхаб», що в 4-му гуртожитку «Вишу». Тут є все необхідне для якісної роботи зі звуком та відео. Побутує думка, що існують ансамблі, виступи, але, на жаль, молоді це взагалі не цікаво. І це виглядає як змушення до якихось дій, які їх не цікавлять. А робота з цифровим ліцензійним програмним забезпеченням їм цікава, тому що вона дає можливість виходу в глобальну мережу зі своїми аудіовізуальними продуктами будь-якої складності. Тут є звук, колонки, мікрофони, міді-клавіатури, є ще відеокамера, світло, є рішення для того, щоб ця відеокамера могла стрімати. Стрімить вона в якості 4К в 30 кадрів. Це означає, що на великому зображенні вони виглядають гарно. Студія – це про можливості розвитку підлітків і молоді у сфері креативних індустрій. Тут безкоштовно відвідувачі можуть проводити індивідуальну студійну роботу, групові освітні та культурні події, записувати вокали, музичні інструменти, знімати відеоблоги, подкасти та прямі ефіри. Щоб молодь могла продукувати свою присутність в часі, в якому ми живемо, адже на даний момент жодних засобів і інфраструктур для вираження думки молоді не існує в країні. У нас немає театрів, у нас немає радіо молодіжного, у нас немає, в принципі, нічого, окрім, мабуть, закладів харчування, от сприяти в тому, щоб їх емоційний інтелект, те, що тепер називають ментальне здоров'я, і існує ціла державна програма, пов'язана з цим. Відповідно, ми працюємо з їхнім ментальним здоров'ям в різних громадах. В Ужгороді наразі багато молоді, яка переїхала, і для них є дуже важливим мати певну мережу зв'язків між собою. Ці всі студії, вони об'єднані спільнотою, і нашою фінальною метою є створення цього першого онлайн-радіо молодіжного, в якому молодь сама буде продукувати контент, ефір, а й, в принципі, не обмежуватиметься думками старших людей. У цьому просторі підлітки та молодь зможуть самовиражатися, розвивати власні проєкти та досліджувати українську музичну традицію. Молодіжний центр є таким центром притяжіння для молоді міста. І ми завжди говоримо, що дуже важливо, щоб молодь займалася тим, чим, де вона може себе проявити, де вона може креативити, де вона може вкладати свої ідеї, їх реалізовувати, а не ходити по вулицях. Проєкт розроблено громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття», що третій рік працює у секції гуманітарних і поведінкових змін за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні. ЮНІСЕФ в Україні підтримує молодіжні центри та простори на території всієї держави для того, аби сприяти молоді активно брати участь у громадському житті. І сьогодні ми тут тому, що відкривається цей додатковий музичний куточок, аби молоді люди могли виявити свою креативність і долучитися до суспільства у такий спосіб. Студія була встановлена у тісній співпраці з університетом. І це чудовий приклад, як партнерство з ЮНІСЕФ може працювати і реалізовуватися. Такі студії вже працюють в молодіжних осередках в Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській, Миколаївській, Львівській, Одеській, Волинській і відтепер Закарпатській областях.